Канадські пластичні хірурги безкоштовно оперуватимуть українських військовослужбовців, які зазнали травм на сході України. 29 фахівців прилетіли до Одеського військового шпиталю. 9 з них – це пластичні хірурги та лікарі-анестезіологи. Протягом тижня канадські лікарі обмінюватимуться досвідом з українськими колегами. Вже обстежили 60 пацієнтів з усієї України, оперуватимуть 29-х – це ті, хто мають деформації голови, обличчя та рук. Сьогодні провели перші операції. Ми вирішили приїхати в Одесу, розширити наше співробітство з іншими лікарями, щоб наші лікарі мали нагоду обмін думок мати з іншими лікарями і вчитися від них, і, можливо, вони щось побачать нову техніку, яку ми привозимо з собою з Канади. Будуть симетрію робити, більше витягувати сюди. Цей протез, тому що, як видно візуально, він запав туди. Братимуть м'які тканини, додаватимуть під повіку і витягуватимуть її трохи сюди. Настрій нормальний, це не перша операція вже. Сьогодні буде ювілейна, 10-та.